Безпечна евакуація – це ще один виклик фронту, регулярні збори на швидкі допомоги, квадроцикли та багі. Усе, аби якомога швидше вивезти поранених побратимів з лінії зіткнення. На Рівненщині інженери розробили наземні дрони для дистанційної евакуації поранених з поля бою. Вони оснащені камерами, можуть долати відстань до 2 кілометрів, а перевозити вантаж до 200 кілограмів. Як працює сухопутний робот-рятівник, бачили наші кореспонденти. Це дрон. От вони літають, вони плавають по морі, ми дуже добре знаємо. І от вони, як ми кажемо, крадуться і повзають. Цей апарат майже непомітно у траві. Він практично безшумний та маневровий. Працює на акумуляторах, керується дистанційно. Відстань, на яку він може віддалитися від оператора, це по відеосигналу в районі 1,5 кілометра по керуванню до 2-2,5. Але є ще і буде квадрокоптер, з той самий дрон з ретранслятором. Це відстань буде варіюватися вже до 5 кілометрів відео так керування сигналу. Дрон оснащений відеокамерою, куди їде робот і що відбувається навколо, оператор бачить на моніторі. Він бачить під кутом 120 градусів. Тобто, ну, щоб кудись їхати і бачити по сторонам, цього достатньо. Загалом апарат схожий на дитячу радіокеровану машинку, але призначений для військових цілей. Його створили, щоб вивозити поранених бійців із поля бою. Бачите, висота передбачена настільки, що пораненому, легко пораненому, наприклад, навіть кінцівки, це не важко зробити. Тим більше, що то ще будуть ремені, ще будуть інші засоби, щоб він нормально був закріплений. І от, будь ласка, його вивозять з місця поранення. Втім, платформа, за словами розробників, здатна виконувати й інші бойові завдання. Він може, наприклад, перевозити корисний вантаж приблизно 200 кілограмів. Це може бути боєкомплекти, це може, ну, різні речі, які потрібні військовим. Щоб апарат міг проїхати бездоріжжям, замість коліс – гусенічні стрічки. Ініціаторами цього дрону стали рівняни, добровольці, які служать сьогодні у батальйоні «Вовки да Вінчі». Як тільки вони потрапили на фронт, це просунуті молоді хлопці, вони одразу зрозуміли, що, ну, принаймні, евакуація поранених з полю бою сьогодні має виконувати все ж таки технічні засоби, а не просто люди. Перший дрон збирали з китайських комплектуючих, згадує Ігор. Цю модель уже з деталей українського виробництва. Першу машинку таку ми зробили, такого дрона для порятунку поранених у Харкові. Він одразу потрапив у Краматорськ, звідти безпосередньо на передок. І там практично його ми використовували десь приблизно півроку. Їх потрібні тисячі і тисячі. Що ви бачите, це гаражний стартап. Рівняни хочуть запустити серійне виробництво таких сухопутних платформ. Розмірковують, якщо саме безпілотники в небі змінили хід війни, чому б не почати воювати дронами на землі? Якщо на неї ставити, наприклад, кулемет чи вибухові засоби, або навіть засоби РЕБу, платформа універсальна. І я думаю, що кожен підрозділ, який бере безпосередню участь у бойових діях, повинен мати не одну таку машину. З Рівного, з Вірою Перемогу та ЗСУ, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».